Слава Богу, я дуже радий зустрічі, а особливо радий сьогоднішній нашій зустрічі, тому що порада від твого капелана, якою сьогодні я маю нагоду та честь ділитися з тобою, вона дуже-дуже важлива, дуже важлива. Але ця порада, вона, по-перше, вона має торкнутися твого серця. Завжди наприкінці я молюсь, щоб Господь доторкнувся вашого серця і щоб зробив. Але я хочу зараз помолитись з самого початку. Я хочу молитись, тому що ми не зможемо своїми вухами, своїм власним розумінням, ми не зможемо сприйняти все це, якщо наше серце не буде відкрите. Тому давай помолимось зараз разом з тобою. Боже, Духом Твоїм Святим, ми дуже раді, що Ти зараз тут. І, Боже, я молюсь Тебе, щоб Дух Твій Святий, Він торкався сердець кожного з нас. Нехай ці слова, які ми будемо читати, нехай вони впадають в саму глибину нашого серця, і нехай наші серця реагують так само, як реагує бездна на бездну. Так само, як реагують наші серця на Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Я хочу прочитати сьогодні дещо довге місце з писання. Це буде Євангеліє від Івана, знов, 3 розділ з 1 по 12 вірші. Це буде одна дуже цікава історія. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього, тобто до Христа, прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього і сказав: по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів: по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Почуйте мене зараз. Від води та й духа не може війти в Царство Боже. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам необхідно родитись згори, тобто родитись ще раз, родитись заново. Дух дихає де хоче, його голос ти чуєш, та не віддаєш, звідкіля він приходить і куди він йде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим до нього і сказав: як це статися може? Саме сьогодні я хочу відповісти на це дуже просте, але таке важливе запитання. Як це статися може? Як можна народитися згори? Ісус відповів до нього: ти, учителю ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, кажу я тобі, ми говоримо про те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили. Але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же ж повірите, коли я говоритиму вам про небесне? Друзі, дивіться, це не просто історія. Це картина, яку сам Бог своїми власними словами він намалював, і вже тисячі років, понад 2000 років ця картина, вона торкається наших сердець. Вона може торкатись наших сердець, а може проходити повз наших сердець. Інколи, коли ти йдеш до картинної галереї, і знаєте, є люди такі, які цікавляться живописом, вони цікавляться, вони стоять, вони роздивляються ці картини, вони роздивляються природу навколо, навкруги, а є деякі люди, вони проходять і кажуть: а що там? А, там було 4 картини і все. Тобто вони помічають, що вони були, але вони не помічають саму сутність. Коли ми читаємо Слово Боже, а саме цю історію, коли ми читаємо, ми маємо зрозуміти, про що ця історія йде, про що в ній йдеться. В ній йдеться про народження згори, тобто народження. Дивіться, кожен з нас, ми, як нам здається, ми збудували своє життя. Але я хочу вам сказати, правда є в тому, що ми споплюжили своє життя. Я розумію, що кожен з нас, ми наробили багато помилок. І я знаю, що є деякі помилки, які ми, про які люди дізналися, нам було прикро, нам було не дуже приємно згадувати про ці помилки. Але є деякі помилки, які ми не хочемо, щоб другі, якісь люди знали навіть про ці помилки. Але я хочу сказати, Бог бачить і Він знає все. Він бачить і знає все. Саме тому Він завжди надає другий шанс. Він надає другий шанс кожній людині, яка звертається, розуміючи, пам'ятаєте минулу зустріч? Боже, ти потрібен мені. Коли ми звертаємось: Боже, ти потрібен мені, Бог має на увазі, що Він хоче змінити твоє життя, а не лише тільки обставини твого життя. Він хоче змінити все твоє життя. Чи хочеш цього ти? Саме про це ця історія. І сьогодні я хочу дати тобі дуже дієві поради, як
капелан, як священник, як душепастир, я хочу нагадати тобі дієві поради, які, якщо ти з ними скористаєшся, ти побачиш, що в тебе дійсно є нове життя. Не змінені лише обставини, не лише врятоване життя, а нове життя, про яке тут говорив якраз Ісус Христос. І що це за поради? Перша порада – усвідомлення своєї гріховності. Бачите, кожен з нас, ми зробили гріхи. Але, коли ми зробили гріхи, ми кажемо, окей, це я, а це гріх. Але ж хто був автором того гріха? Хто спровокував? Хто зробив той гріх? Хто його вдіяв, той гріх? Тож ми. Тобто ми маємо зрозуміти, що я роблю гріхи не тому, що я поганий, а я роблю гріхи тому, що я гріховний. Дивіться, є дуже велика різниця. Є добрі люди, і вони теж роблять гріхи. Є погані люди, і вони теж роблять гріхи. Але чому вони роблять гріхи? Не тому, що вони добрі або погані, а тому, що вони гріховні. Тобто перше, що ми маємо усвідомити, я маю усвідомити, що я є гріховна людина без Бога. Моє життя без Бога, воно є гріховним. Це перша порада. І це треба глибоко в серці, глибоко в своєму серці, в своєму єстві зрозуміти, що ти є гріховна людина. Друге. Також, на протилежність цьому, ти маєш усвідомити, що Бог є святий і великий. Він є величний, він є негріховний. Святий – це означає відокремлений, тобто він відокремлений, тобто це є світло, в якому немає темряви взагалі. А гріховність – це, на протилежне Богу, є темрява. Тобто Бог є світло, а гріх є тьма. Якщо ти гріховний, то ти мешкаєш у пітьмі. Ти живеш у пітьмі. А Бог, на противагу цьому, він є світло. І він хоче, щоб ти до нього прийшов. Третє, що ти маєш усвідомити. Усвідомити, що ти потребуєш Бога і його прощення. Єдина умова, як ти можеш прийти від своєї гріховності до Божого світла, до його присутності, приходити. Це не просто молитись, це не просто вірити в те, що ти там. Ні. Ти маєш, усвідомлюючи свою гріховність, попросити в нього прощення. А що саме Бог має під прощенням гріхів, що саме він розуміє під цим. Це четверта порада. Четверта порада, ти маєш усвідомити, що Ісус Христос, який добровільно на Голгофському хресті, він віддав своє життя за тебе, за мене, він є святий і праведний, і він сплатив ціну твоїх гріхів. Тобто, ти приходиш у молитві до Бога за прощенням, розуміючи або усвідомлюючи, що єдине право, яке ти маєш, це не тому, що тобі погано, це не тому, що тобі це так треба, це не тому, що Бог так хоче, це не тому, що ти молишся, ні. А є єдина лише умова, єдина лише причина, єдина лише підстава для цієї молитви про прощення гріхів. Це Ісус Христос, який пролив свою кров на Голгофському хресті. Ніякі добрі діла, дивіться, зрозумійте, ніякі добрі діла. Навіть якщо всі добрі діла всього людства ми складемо разом докупи і поставимо на одну чашу вагів, а на іншій чаші, чаші вагів буде знаходитись Христос і його смерть, і його праведна смерть, то він переважить. Він і його життя переважить, його святість, його праведність, вони все це переважать. Саме цьому я хочу сказати тобі цю дуже дієву пораду, яку ти маєш розуміти, цю пораду, що ми приходимо до Бога тільки тому, що помер Христос на хресті. Якщо б Христос не помер на хресті, ти не можеш прийти до нього. Саме тому наступна порада, яка тут є, я відкриваю цю пораду. Ти маєш вірою в молитві, ти маєш прийняти це прощення та увірувати в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя та Господа. Тобто прийти зараз у цій молитві, кожного разу, коли ми приїжджаємо до вас, ми молимося з вами цією молитвою каяття грішника. Але я також розумію, що це має прийти зсередини, це не має бути запропоноване зовні, це має прийти до тебе зсередини. Коли ти саме усвідомлюєш, що то є так, ти починаєш молитись. І шоста дієва порада. Ти маєш дозволити після цього Богу будувати нове твоє життя. Тобто будувати не просто «я будую сам своє життя», а просто вірую в Бога. Ні. Ти маєш будувати нове життя, дозволити Богу будувати нове життя. Саме тому зараз в нас буде дуже важлива молитва. Зараз, якщо ти дійсно готовий до цього, ти маєш зрозуміти, ось тут ти гріховний. І тут є Бог, який святий. І між тобою ним є єдина стежка. І ця стежка, вона
має форму Христа Христова, на якому була пролита його кров, на якому він загинув, будучи святим та праведним, він загинув, щоб ти вірою мог пройти по цьому Христу і зрозуміти, що зворотнього життя, зворотнього шляху вже немає, є тільки новий шлях, нове життя з Богом. Саме тому зараз давай з тобою помолимось від щирого серця цією молитвою. Дорогий Господь, я приходжу зараз до тебе у цій молитві. Я прошу тебе, прости мені всі мої гріхи. Я усвідомлюю, що я є грішний без тебе. Але я також знаю, що на Христі Ісус Христос, Син Божий, святий та праведний, Він віддав своє життя і Він пролив свою кров, щоб сьогодні я мав можливість мати прощення цих гріхів. Тому я дуже прошу тебе, Христос, прости мене, омий мене своєю кров'ю, увійди в моє серце і цієї миті стань моїм Спасителем та Господом мого життя. Я кажу прощай моєму минулому, і з цього моменту я є твоє дитя, а ти є мій Спаситель і Господь. Я буду жити це життя для тебе, а ти допоможи мені в цьому. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Я вітаю тебе, мій брат, тому що ця молитва, вона сама-сама дієва, і вона захищає наше життя від будь-яких темних сил. Найкраще, ніж бронік, навіть 6-го, або 7-го, або 8-го, якщо такий існує, ступені захисту. Нехай Господь тепер тебе боронить, а ми дуже скоро зустрінемось знову.